У Кривому Розі ветеран АТО підірвав себе та трьох правоохоронців гранатою. Спочатку чоловік подзвонив до поліції і повідомив про свої наміри. На місце прибули десятки копів, почалися перемовини. Через півгодини чоловік погодився віддати вибухівку, та в момент передачі в нього під ногами здетонувала друга граната. Правоохоронці дивом встигли відстрибнути, але все ж дістали нетяжкі осколкові поранення. Колишній військовий у критичному стані, він в реанімації. Після обшуку в його квартирі знайшли ще два боєприпаси. Чоловіка можуть засудити до довічного ув'язнення. На місці працюють правоохоронці, з'ясовують всі обставини справи. За фактом відкрито два кримінальні провадження.